Вітаю прихильників спорту на каналі «Відкритий», програма «Відкрито про спорт». Сьогодні у нас в гостях заслужений майстер спорту України, бронзова призерка Олімпійських ігор 2012 року Анна Рижикова. Вітаю, Анно. Доброго дня, я дуже рада знову до вас завітати. Трохи більше року пройшло з нашої минулої зустрічі. Давайте спочатку от пригадаємо, що було у 2019 році. Дуже багато подій відбулося за цей час. 2019 розпочався з першого етапу Діамантової ліги, який відбувся у травні. Ви там здобули бронзову медаль. От пригадайте, будь ласка, той старт. Так, дійсно, 2019 рік був дуже насичений на змагання. Вони були дуже різні, і деякі з них відбувалися перший раз в історії, і у всіх я приймала участь. Рік мій розпочався з етапу Діамантової ліги, я дуже вдало там виступила. Це був етап у Досі, і цього ж року був чемпіонат світу у Досі, тому я змогла випробувати стадіон, доріжку та кліматичні умови, бо там вони дуже важкі і незвичні для нас. І, до речі, 2019 рік був роком, коли вам потрібно було здобувати олімпійську ліцензію. І коли саме ви її здобули? Так, несподівано для себе, я на першому ж старті в Досі, на етапі Діамантової ліги, здобула олімпійську ліцензію і виконала норматив на чемпіонат світу, який відбувся в жовтні місяці. І от розкажіть, будь ласка, як проходив відбір і отримання олімпійської ліцензії, за якими нормативами? Зараз ми трішечки змінився в нас цей план відбору. Можна відбиратися за рейтингом, коли ти набираєш бали в залежності від рівня змагань, на яких ти змагаєшся, місце, яке ти займаєш там, та результату. І ще можна, як раніше, виконувати норматив. Я виконала норматив, але за рейтингом я теж проходжу, але рейтинг ще буде підбиватися. В цього року ніхто не виконує нормативи і рейтинг не буде складатися, але наступного року ще є час, тому що Олімпіаду перенесли, і ще буде час у людей виконати і нормативи, і добратися за рейтингом. Ви здобули ліцензію за результатом, так? За результатом, але за рейтингом теж я буду, я думаю, що десь в десятці, це точно. І ще останній буде етап відбору на чемпіонаті України. Якщо в Україні буде більше трьох дівчат, які на 400 метрів з бар'єрами матимуть норматив, наразі я одна така, але ще є час у дівчат відібратися, то вже на чемпіонаті України ми будемо розігрувати ці три місця, бо від країни може тільки три людини їхати на одну дистанцію. Те, що ви вже отримали ліцензію, вона вже за вами, ви неодмінно будете брати участь в Олімпійських іграх? Або ще буде це вирішувати і для вас також чемпіонат України? Якщо ще три людини виконує норматив, наразі я одна така, тому мені просто треба буде виступити там. Якщо ще буде три дівчини, які матимуть норматив, то треба попасти в трійку. І перші три з нормативом їдуть на Олімпійські ігри. Зрозуміло. У червні 2019 року ви вдало виступили на других європейських іграх у Мінську. Ви здобули золото в змішаній естафеті 4 по 400 метрів. Пригадайте, будь ласка, цей старт. Це були такі експериментальні змагання. Дуже спочатку вони здавалися дивними, і треба було розібратися в правилах. Глядачі не розуміли, як це буде все відбуватися. Ці змагання проходили в декілька етапів. Спочатку два відбіркових етапи, і потім вже фінал. І збірна України потрапила в фінал.
І вже в фіналі було дійсно цікаво, була дуже така гостра боротьба між нашою командою та командою Білорусі. Ми набирали там очки і дуже йшли близько, і все вирішилося на останньому етапі. Гонка переслідування була, і вже хто переміг там, той переміг взагалі. Ну, це загальнокомандне місце. А що залежно від естафети змішаної, я теж бігла перший раз її. Дуже цікаво було бігти з хлопцями, бо вони мають більше скорості, швидкості. І треба було підлаштуватися, щоб передавати паличку, щоб ніде не загубити, не зіштовхнутися. І, ну так, було цікаво. І зараз вводиться ця Олімпіада в Токіо, буде перший раз представлена змішана естафета. Зрозуміло, на Європейських іграх друга золота медаль у вас була командною, так? А от на Олімпійських іграх такого ж немає? Ні, це була навіть не легка атлетика, а називалась динамічна легка атлетика. Такий хотіли дещо внести нове в легку атлетику, щоб глядачам було цікавіше дивитися. Тобто за підсумками усіх дисциплин, так? Так, набирались бали. І командні місця розігрувалися. А вашої улюбленої дисципліни, до речі, у Мінську не було 400 метрів з бар'єрами? Ні, не було. Тільки 100-метровка з бар'єрами, так? Так, вони обирали декілька видів, які вважали найбільш видовищними. Атмосферу Європейських ігор можна порівняти з атмосферою Олімпійських ігор, на вашу думку? Ну, було схоже в Олімпійському селищі, було схоже, але на стадіоні – ні. Хоча, коли був фінал, то було багато глядачів, всі підтримували, але на Олімпійських іграх почуваєш більше відповідальності, а тут були трішки інші емоції, було весело, було азартно, було класно, але не давила така відповідальність, як на Олімпійських іграх. Потім у серпні був командний чемпіонат Європи у Польщі. Там ви показали другий результат у дисципліні 400 метрів з бар'єрами – 55,61 секунди. Були задоволені цим виступом? Я рідко буваю задоволена своїми виступами. Якби була перша, була б більше задоволена. Але друге місце я принесла команді багато очків. Це теж такі командні змагання. І відібралася на матч, ще того року проводився матч Європа проти Америки. І хто займав перше-друге місце на командному чемпіонаті Європи, відбиралися автоматично в команду Європи. І теж мені вдалося позмагатися на такому матчі, і я тоді перемогла. Теж відбувався в Білорусі. Ну, дуже класно було, класний формат. Сподіваюся, вони ще будуть проводити такі змагання. Головним стартом 2019 року був чемпіонат світу в Катарі у жовтні місяці. Як готувалися до цього старту? У мене була дуже гарна підготовка. Я в вересні поїхала на збір до Туреччини, щоб адаптуватися трішки до кліматичних умов. І з цього збору одразу переїхали на чемпіонат світу. Бо в Катарі в цей час там завжди дуже жарко, і в цей час теж дуже висока вологість, дуже жарко. А щоб не було високого перепаду температур, коли вже в Києві там в вересні температура десь була там 12 градусів, а в Досі 40, щоб цього не було, то я мала тренувальний збір в Туреччині. У фіналі чемпіонату світу ви повторили свій результат півфіналу і здобули у підсумку 7-е місце. Це результат 54,45 секунди. У підсумку ви поступилися лише 0,01 секунди Ешлі Спенсер зі Сполучених Штатів, яка фінішувала 6-ю. А чемпіонкою світу зі світовим рекордом 52,16 стала американка Далайла Мухаммад. Вона на 0,04 секунди поліпшила свій же рекорд, а її співвітчизниця Сідні Маклафін посіла друге місце, Рашел Клейтон з Ямайки здобула бронзу. Для обох ці результати стали особистими рекордами. Ми бачимо одні рекорди. От як вам було дуже складно, мабуть, у такій кампанії? Це найшвидший фінал чемпіонату світу в історії. Дуже багато було і особистих рекордів, і національних рекордів. І в мене був найкращий результат сезону. Всі дуже гарно пробігли. І перші дві дівчини пробігли вище, ніж світовий рекорд.
Так, важко, але я конкурую з ними, і бути в цьому фіналі – це вже досягнення. Безумовно, безумовно. А що вам казав ваш тренер Володимир Кравченко от після фіналу? Сказав, що молодець, будемо передивлятись відео, будемо розбирати помилки, щоб наступного року бути кращими і вже конкурувати за вищі місця. На чемпіонаті світу у вас також була естафета, де ваша команда показала хороший результат, дійшла до фіналу. І, до речі, також от після цього старту команда отримала олімпійську ліцензію, так? Так. Не дуже вірили в нашу команду на той час, але ми змогли попасти у фінал і непогано виступити, зайняли 6-те місце. Так, отримали олімпійську ліцензію, бо перші, здається, 6 команд з чемпіонату світу якось за рейтингом там потрапляють на Олімпійські ігри. Я вже не дуже пам'ятаю цю систему відбору. Але ми отримали ліцензію для команди на участь у Олімпійських іграх. І дуже була теж насичена боротьба. Я рада, що дівчатам всім вдалося пробігти свій найкращий час. І сподіваюся теж, що на Олімпійських іграх всі ще краще підготуються, і ми зможемо, може, повторити там якийсь успіх минулих років. Тепер про карантин, пов'язаний зі світовою пандемією поширення коронавірусу COVID-19. Як виходили з цієї ситуації? Як тренувалися? Новина про перенос Олімпіади і про карантин застигла мене на зборі в Португалії. І ми не встигли повернутися додому, закрили авіасполучення. І ще півтора місяці десь нам довелося там пересидіти, потім евакуаційний рейс був, і вже на початку травня ми повернулися додому. Там теж були карантинні такі заходи, але ми могли тренуватися у лісі або на пляжі, тому підтримували спортивну форму. Тут, коли приїхали, довелося 2 тижні самоізоляції пройти, тренувалися в квартирі, ну, як могла, підтримувала спортивну форму, а зараз вже тренуюсь на стадіоні, вже карантин трішки слабший і набираю форму заново. От дуже важливий психологічний аспект. От як вам було з цієї точки зору знаходитися, ну, за межею своєї рідної країни, як себе почували? Комфортно було? Так, комфортно. Ми звикли їздити туди на збори, і була така робоча обстановка, тому якби знаходилися тут, було б трішки, ну, було б значно важче, бо не можна було займатися на стадіонах, не можна було на вулиці бігати, треба було б десь ховатися, шукати якісь місця, щоб не нашкодити і своєму здоров'ю, бо не можна, ну, зовсім зупинятися і залишатися без тренувань. Тому я вважаю, що так, пощастило, що ми там і застрягли, і вдалося так потренуватися вдало, бо і погода сприяла, і так дуже гарне місце, і, ну, могла дійсно бігати, робити якісь тренувальні об'єми. Розкажіть, будь ласка, про онлайн-батли. Дуже цікавий формат. От кому належить ідея проведення? Це вже коли повернулися в Україну. От таке змагання почали проводити. От вам подобаються такі змагання? Так, мені подобаються такі змагання, бо, в принципі, то я їх придумала. Дівчата погодилися, так, запропонувала. Дівчата погодилися, внесли якісь свої ідеї. Потім Федерація легкоатлетики України підтримала нас, технічну частину взяла на себе. Теж сказали, як це краще буде показати. Якісь нам поради дали. І вже перший етап батлу пройдений. Цієї суботи буде другий етап. І ми маємо різні умови, ми різні самі, але це мотивує нас тренуватися і готуватися до сезону, який, я сподіваюся, відбудеться в серпні, вересні місяці. Тому ми розкидані по різних містах, навіть різних странах, різних країнах. І коли ти не бачиш, як тренуються твої там суперники або друзі, то якось і собі тренуватися не дуже, не то, що не дуже хочеться, але не дуже викладаєшся так. А так ти бачиш, в якій формі твої суперниці, і це, тебе це мотивує рухатися вперед, робити більше навантаження.
А вже відомо, який буде сезон 2020? От розкажіть, будь ласка, детальніше. В серпні місяці на початку буде командний чемпіонат України, у кінці серпня буде чемпіонат України, і протягом серпня та вересня місяця буде кілька міжнародних турнірів, кілька етапів діамантової ліги. Ну, все буде залежати від розвитку пандемії, якщо буде динаміка така гарна, що закінчиться це захворювання і відкриється авіасполучення, відкриються кордони країн, то ну, я сподіваюся, що відбудуться всі заплановані змагання. Ваші особисті плани от на цей рік? Ну, важко строїти плани, все залежить від пандемії цієї, від коронавірусу, але хотілося б показати гарний результат, щоб це було таким невеличким трампліном до наступного сезону, який буде теж дуже насичений. Я сподіваюся, що все наступного року відбудеться за планом. І цього року просто хочеться показати хоч якийсь результат, але хочеться, щоб він був високий і щоб наступного року все склалося. Ваш особистий рекорд – 54,35 секунди. Ви його досягли на чемпіонаті Європи у Хельсінкі у 2012 році. От вже минуло 8 років. Угу. Мрієте покращити свій рекорд? Те, що мрію, планую. І щоб боротися за високі місця, то треба бігти швидше, ніж мій особистий рекорд. Я не бачу в цьому нічого неможливого, просто що я отримала кілька років тому травму і кілька років мене зайняло відновлення, тому цей особистий рекорд був вже так давно. А зараз кожним роком я покращую свій результат і вже впритул наблизилась до нього. А чим відрізняється біг у команді від особистого бігу? Дуже відрізняється, коли ти сам за себе, це повністю твоя відповідальність, ти сам з собою біжиш, а коли це в команді, це зовсім інші емоції. Ти відчуваєш підтримку своїх товаришів, ти відчуваєш більшу підтримку і глядачів, і товаришів взагалі по збірні. Тому ну, в команді цікавіше і емоційніше, а в особистому виді дуже відповідально. А яка дисципліна от вам більше подобається? Я люблю ну, і 400 з бар'єрами, і естафету 4x400, але, ну, мабуть, коли вся відповідальність на мені, то мені це краще. От ви вже досить титулована спортсменка, ви вигравали універсіаду, чемпіонат Європи, Європейські ігри, маєте бронзову медаль Олімпійських ігор 2012 року. І все ж таки, от, скажіть, будь ласка, у вас залишилися мрії? Про що мрієте? Так, це дуже гарні такі титули, якщо вони на бумазі. А особисто для мене ну, ще немає такої медалі, яка б могла б стати вінцем моєї кар'єри. Тому мені ще є для чого працювати. Є що досягати, є так? Є що досягати, є, так. Є про що мріяти. Ваші побажання юнакам, от, які тільки починають свій шлях у спорті? Починати, тренуватися, пробувати, знайти гарного тренера, слухати його, мати свою голову за плечима, слідкувати за своїм здоров'ям і просто займатися тим, що вам подобається. До речі, от було таке запитання минулої програми. От, ким бачите себе от після завершення спортивної кар'єри? Кимось вже бачите? Навіть свою спортивну кар'єру зараз не можу спланувати. Тому як піде? Хочеться залишитися в спорті як спортивний функціонер, але ну, все залежить від того, як все буде відбуватися в моїй спортивній кар'єрі. Зараз ну, строю якийсь там фундамент для майбутньої кар'єри, але подивимось, бо життя складає свої плани. Ну, от, до речі, на вашу думку, як зараз розвивається спорт останнім часом в Україні? Зараз ну, змінився і міністр молоді і спорту в Україні, ну, і будуються стадіони. До речі, в планах влади також в кожній області побудувати такий великий спортивний центр. От, як на вашу думку, взагалі розвивається спорт в Україні? Ну, добре, що вже з'являється інфраструктура, бо
якщо раніше були тренера, які могли запрошувати дітей, але не було куди їх запрошувати, то зараз інфраструктура трішечки покращується, але вже стає менше тих тренерів і треба якусь моду на спорт вводити, але це залежить вже від спортсменів. Це нещодавно зрозуміло, що наш спорт не буде таким популярним, якщо ми самі не будемо про нього розповідати та заохочувати власним прикладом там, дітей до занять спортом. Тому все розвивається, і зараз я бачила на карантині багато людей, які виходять займатися спортом, бо у них не вистачає рухової активності. Я сподіваюся, що люди будуть продовжувати займатися, приводити своїх дітей. Також сподіваюся, що буде все покращуватись. До речі, ви особисто та інші легкоатлети України дуже багато проводять таких різноманітних акцій, дуже фотографуються багато, так? Тут, як ви вважаєте, це сприяє розвитку популяризації як легкої атлетики, так і спорту взагалі? Так, раніше я дуже мало звертала уваги на там свої соцмережі, сторінки. Зараз приділяю, завдяки карантину, цьому більше часу. І більше людей за мною слідкують, і може більше людей зрозуміють, що це класно, віддадуть своїх дітей в якусь секцію. Так, раніше я думала, наш вид спорту та взагалі спорт не популярний, тому що там федерація нічого не робить, щоб там показували по телевізору або для популяризації цього спорту. А зараз я зрозуміла, що якщо ти хочеш щось зробити, то роби це сам. І почала активно вести свої сторінки в соціальних мережах, якісь ось там батли організовувати, щоб це десь звучало і люди бачили. І взагалі, якщо раніше було, хтось питає, чим ти займаєшся, я кажу, легкою атлетикою, вони казали, це таке з ленточкою, там, з гімнастикою, дуже часто плутали. То зараз вже більше людей знають, що таке біг і що таке взагалі легка атлетика. Тому я сподіваюся, що завдяки мені, то більше людей про це дізнається і, може, більше дітей буде займатися легкоатлетикою. Анна, дякую за те, що завітали на програму, дякую за щирі відповіді. Бажаю вам, щоб ваші мрії збулися, успіхів вам і у житті, і у спорті. Дякую і вам. І наприкінці програми наше традиційне побажання всім, хто нас дивився, займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення.